А наразі підсумки цього дня коротко. У Херсоні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Окупанти вбили 6 літніх херсонців, які прийшли на ринок на закупи. 6 людей поранені. І сьогодні в області нові обстріли. Через ворожу атаку загинули 2 людей, 6 поранені. Генпрокуратура розслідує справу щодо розстрілу 16 українських військовополонених. Про злочин стало відомо напередодні. Його зафільмував безпілотник на Покровському напрямку на Донеччині. Водночас омбудсмен Дмитро Лубінець відіслав листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. У Бердянську знайшли мертвим Віталія Ломейка, суддю недовірка, котрий свідомо зрадив українську присягу. І залишився працювати у місті на догоду російським загарбникам. За даними ГУР, він підірвався у власному авто. Громадянку України було поранено під час теракту у Тель-Авіві. Її життю ніщо не загрожує. Під час того нападу загинуло 7 людей, ще кілька зазнали травм. Вночі ж Тегеран запустив по ізраїльській території 180 балістичних ракет. Загинув один палестинець, 2 ізраїльтян зазнали легких поранень. 11 температурних рекордів. Цей вересень у Києві став найтеплішим за останні 143 роки. Середньомісячна температура у столиці сягала близько 20,5 градусів, тобто майже на 6 градусів вище за кліматичну норму.